Бурштинові сутички. Іноді навколо теми незаконного видобутку бурштину така тиша, що здається, ніби й проблеми не існує. Але де там? Варто тільки поліцейським оголосити рейд-перевірку щодо видобування цінного каміння, як стає гаряче. Так на Рівненщині 200 розлючених чоловіків накинулися на правоохоронців, які зайшли, так би мовити, на їхню територію. Побили 3 службові автомобілі. І такі конфлікти в північно-західних областях України не рідкість. А чи вживаються хоч якісь заходи, аби їх врегулювати, дізнавалася Віта Пузіна. Сонячне каміння – гарна прикраса для жінок, чудовий матеріал для виготовлення інших коштовних речей. Вартує немало, добувається важко, продається ж легко. І в Україні цей коштовний камінь став каменем спотикання для поліції і видобувачів бурштину. Звісно, незаконних видобувачів. В Рівненській області незаконно видобувають значну частину бурштину. І сутички між копачами та поліцією вже стали буденною реальністю цих земель. Рідко, коли сутички між поліцією та добувачами закінчуються без травм, побитих машин та затримань. На Рівненщині якраз період видобутку бурштину в розпалі. І чергова спроба поліції прикрити незаконні копанки завершилася штурханиною. Сутичка сталася минулого тижня на Рівненщині в Зарічненському районі. Поліцейські зранку під час патрульного об'їзду побачили, як невідомі організували собі так звані робочі місця. І наповну шукають бурштин. І на поліцію тут, схоже, чекали. Як тільки патрульні спробували наблизитися до копачів, як ті виступили проти правоохоронців єдиним фронтом. 200 чоловік у балаклавах з палицями в руках не давали проїхати поліцейським машинам. Побили в них вікна, а правоохоронців добряче пошарпали за форму. Серед тих невідомих людей, які пошкодили 3 службових автомобіля поліції, нам вдалося встановити ряд осіб, щоб вони могли приматися відповідні процесуальні рішення. Та все ж поліцейським вдалося залагодити сутичку. На щастя, постраждалих немає. За фактом інциденту, який відбувся в Зарічницькому районі, поліція відкрила кримінальне провадження, зокрема, щодо масових заворушень, це 294 стаття, кримінальне провадження, частина перша, та опір працівнику правоохоронного органу. Правоохоронці запевнили, саме поблизу цього родовища буде встановлений додатковий пост. Місцеві жителі також пообіцяли допомагати працівникам поліції, щоб не допускати подібних ситуацій. Та чому повинні саме односельчани виконувати роботу поліції? Експерти ж кажуть, пост це, звісно, добре і, можливо, на цьому малому клаптику видобуток припиниться. Однак залишаються десятки гектарів лісу, де можуть працювати видобувачі. Проблема, кажуть, глибше. І одного контролю поліції замало. В Україні немає нормального закону, який би регулював видобуток бурштину. Отримати дозвіл дуже складно. Є маса перепон і заборон. Однак заборони, як відомо, злочинців мало цікавлять, особливо якщо справа стосується великих грошей. При цьому, продовжують експерти, видобуток нерідко покривають перевертні в погонах. Є певні злочинні угрупування, які контролюють цей видобуток бурштину. Вони, звісно, взаємопов'язані з правоохоронними органами, тому що без Служби безпеки України бурштин неможливо вивезти, а відповідно і заробити значні кошти за нього. Експерти кажуть, аби припинити усі ці сутички, потрібно врегулювати закони. На сьогодні видобувати бурштин мають праводержавні підприємства, які можуть і продавати його. Однак тіньова частина видобутку залишається величезною. Потрібно все ж таки розробити програму видобутку, програму ліцензування і надати можливість людям на місцях, тому що вони і так цим займаються, його офіційно видобувати, сплачувати при цьому податку і навести лад фактично з екологією і з тією ситуацією, що склалась на місцях. Але поки це лише в планах, корупція ж процвітає. Якщо це буде врегульовано, якщо буде все ж таки ліцензуватись компанії і мати можливість це розробляти, тоді, можливо, буде, по-перше, побороти оцю корупцію, яка існує, але це не вигідно, тому що кошти там досить великі. По-друге, все ж таки навести лад з екологічною ситуацією в регіоні. Бездіяльність держави в протидії нелегальному видобутку бурштину загрожує державі і екологічним лихом. Адже ліс та землі, де добували сонячне каміння, неможливо відновити. Екологи б'ють на сполох, адже внаслідок неконтрольованого видобутку бурштину на їх відновлення знадобляться десятиліття. Сонячне каміння добувають в основному групи людей, які не мають ніяких на це прав. Експерти зазначають, аби конфліктів через бурштин не виникало, правоохоронцям потрібно бути пильнішими і активно втручатися.
владнати ситуацію. Певно, що владнати цю ситуацію має тільки Служба безпеки України на сьогоднішній день. І має цю ситуацію владнати Міністерство внутрішніх справ спільно. Тобто на сьогоднішній день має бути, звісно, що внесена відповідна поправка, тому що у нас людей налякає тільки кримінальна відповідальність, так? Саме в частині незаконного видобутку копалин треба посилювати, звісно ж, відповідальність, треба посилювати штрафи. Тому що іншої, якщо вони не можуть охороняти, то має бути хоча б якісь засоби впливу на людей. І тут складається така вже схожа для України ситуація. Ми маємо шалений ресурс, унікальну можливість наповнювати бюджет країни, дати людям робочі місця, зробити все цивілізовано і по закону. Натомість маємо відсутність нормального закону, відсутність врегулювання видобутку, неспроможність правоохоронців банально карати видобувачів. Маємо десятки гектарів зруйнованого лісу, області з ризиком екологічної катастрофи і величезні фінансові втрати для країни, яка б могла використати ці гроші для розбудови держави. Маємо картину, де борються не з причинами, а ледь долають наслідки, вирішують не проблему, а лише зменшують резонанс. І так, кажуть експерти, триватиме доти, доки депутати не приймуть нормальний закон. Профільне міністерство не врегулює видачу ліцензій на цей видобуток, а правоохоронці не ліквідують видобутки на незаконних родовищах.